Ну, я не сиджу в Інстаграм, я тут сиджу. Мій серйозність, то що? Що, вже налаштовуюсь на сон? Ти бачиш, що сьогодні такі всі мовчазні. Що можна і лягати спати. Дякую за лайки. Юра, привіт. Як тебе звати? У мене ж вказано, як мене звати. Марією. Привіт знову. Артур, вона. Ти оцелець, як завжди. Мабуть, треба ось такими літерами прописати. Хоча навряд чи це допоможе. Здравствуйте. Привіт. Все одно не побачить, та отож. Да-да. А скільки нуліється потрібно? А скільки не шкода? Я ще там мрійниця. У мене багато мрій. Ніяк не вляжеться. Що таке, Поля? Я із Китаю. Я так щось подумав. Що подумав? В тебе мрія, як здійсниться, розповім. Без подробиць. Та що в тебе там відбувається? Оля, припиниться. Ти що? Дуже гарно, дякую. Совсем. Как лайки. Кого днюха? У Колі Фрідом днюха. Вже 2 години 39 хвилин як. Що для того? Потрібно, що твоя мрія здійснилася, назбирати багато коштів.
Але й поцілують. Поздоровляю. Поздоровляю. Да-да. Ні, гості, ні грошу. Ти ще десь не спиш. Так, вже скоро збираюсь лягати. Дякую. Ти диви на нього, прокинувся. Я ще коли казала про день народження? Для, ти ж про мрію питала, я ж кажу, для досягнення моєї мрії. Так, дякую за троянду. Привіт, привіт. З поверненням. Все, я біжу. Куди біжиш? Спати. Доброї ночі. Постійно нет. Немає нічого. Ну так кажуть, тільки є і все. Мені теж обміняли, ще покруче тебе, того не сплю. Мені ніхто не біжав, мені все хорошо. Якщо мене побрати на речі, бо в мене настрій на TikTok.